Мільйони гривень на додаткові роботи. У Чернівцях виділять додаткові кошти на облаштування скейт-парку, який відкрили понад місяць тому. Окрім того, з міського бюджету також направлять понад 1,5 мільйона на розробку проєктно-кошторисної документації капітального ремонту центральної площі. Чернівецькі соцмережі вже кілька днів обговорюють суми, які планує витратити міська рада на ці об'єкти. Тож наша знімальна група спробувала розібратися у планах ратуші. На нещодавно відкритий скейт-парк у Центрі культури та дозвілля імені Тараса Шевченка знову виділили кошти для додаткових робіт. Так, Департамент інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради уклав новий договір із фірмою на 1 мільйон 600 тисяч гривень. А щодо додаткових робіт, то тут проєктом не передбачено було частину робіт. І так само ми вже по ходу побачили, що треба якісь матеріали ще додатково все-таки закупити. І, наприклад, лавиці, а вони ввечері постійно зайняті, тобто ми докупили певну частину лавиць. Ми побачили, що 4 опори не справляються і поставили додатково ще 2, вони теж досить дорого вартують. Також тут повністю не було передбачено озеленення. Окрім того, в скейт-парку встановили відеоспостереження, розповідає заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк. І ще потягнула трошки додаткові кошти робота по влаштуванню от саме такого бетону стопінгом. Тобто це верхній шар, який затирається в свіжий бетон, але він довговічний і по ньому комфортно кататися. Тож це не просто бетон, а насправді такий зміцнений верхній шар. Також з міського бюджету було виділено 1 мільйон 800 тисяч на розробку проєктно-кошторисної документації капітального ремонту центральної площі, зауважує посадовець. Сам процес проєктування, він займає великих об'єктів, він займає від року до двох. І нам цей час втрачати зараз просто не можна, тому що ми розуміємо, що після перемоги все одно буде підвищена увага до України, і ми зможемо використати в тому числі і грантові кошти. Так здається, що ніби от ми бачимо якусь площу, але якщо взяти ще всі суміжні вулиці, якщо взяти ще всі ті види робіт, які треба зробити, щоб забезпечити рух громадського транспорту і т.д. і т.п., дійсно, це вартує грошей. За умовами тендеру, завершити проєктування реконструкції центральної площі планують до 15 грудня цього року. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, «Теми дня ТВА».